Тікала, переховувалася, та її все ж спіймали. Поліція затримала жінку, яка в жовтні 16-го року в театрі під час антракту напала на учасника АТО з молотком. Після попереднього затримання та обрання підозрюваній запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, жінка двічі тікала до окупованого Криму і переховувалася там протягом року. Жінка пояснює, що переховувалась від слідства у зв'язку з тим, що їй погрожували, погрожував сам постраждалий. З цією метою вона і носила у сумці молоток. Нещодавно ж поліції стало відомо, що підозрювана перетнула кордон України з окупованого Криму. Аби спіймати театралку з молотком, поліції разом з рятувальниками довелося ламати двері в її квартиру. Це вже втретє, коли затримана Марина Меншикова потрапляє до рук поліції. Зараз жінка запевняє, вона ні в чому не винна. Адже атовець перший на неї напав, стверджує жінка. Вона ж просто захищалася. Ну, забіжав этот товарищ и начал меня просто без слов избивать. Это было довольно страшно, когда мужик в камуфляже тебя избивает. Ну, это просто ужас я испытала полный. Никакой ни жалости, ни сострадания, никаких там вот движений совести с его со стороны не было. Зараз на любительку ходити в театр з молотком чекає суд. Прокурор вимагає, аби її обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Оксана Онищенко, Філіп Свідерський. Про Дніпро сьогодні.